нова дилема в ЄС. Що робити з росіянами, які втікають від мобілізації? Цього тижня в Брюсселі провели вже кілька засідань, аби узгодити спільну позицію. У понеділок збиралися на розмову посли країн Євросоюзу. Потім залучали до роботи Європейську службу зовнішньої дії, прикордонників із Frontex. Єврокомісії дали завдання оновити принципи візової політики, щоб там і безпекові питання були враховані. Та поки що жодного прогресу. Позиції різних країн кардинально різняться. Південні та західні члени ЄС вірять, що треба продемонструвати росіянам нашу гарно функціонуючу демократію, підтримувати діалог і не відмовляти туристам, навіть якщо частина з них підтримує Путіна. Північний схід Європи категорично проти приймати росіян. Це надзвичайно складне питання, і я сумніваюсь, що ЄС досягне тут спільної позиції. Виробити спільний загальноєвропейський підхід щодо росіян прагне Німеччина. Іспанія теж готова приймати ухилянтів. Тим часом Бельгія проти. Бельгійський прем'єр заявив, що його країна майже не видає віз росіянам з безпекових питань. І що в цій ситуації варто також врахувати і почуття українських біженців. Жорсткіші формулювання знайшли лідери країн Балтії. Литва не надаватиме притулок тим, хто просто тікає від відповідальності. Росіяни повинні залишитися і воювати проти Путіна. Категорично і естонська влада. Там днями зловили росіянина, який перетнув кордон річкою на дошці. Ухилянта одразу відправили назад на Росію. Подати запит на біженство йому не дозволили. Наразі росіяни можуть, як і будь-які інші громадяни, робити такі запити, якщо дістануться до країн ЄС. Люди, яких це стосується, мають подати запит на отримання статусу біженця. Тобто просто з'явитися на кордоні недостатньо. Потрібно пройти формальну процедуру та мати можливість надати необхідну інформацію, аби органи влади могли взятися за оцінку такої заявки. Мова про статус тимчасового захисту, який ЄС надав українцям, не йде. В Єврокомісії підкреслили, у цій війні страждає в першу чергу Україна. Та й потоків росіян до Євросоюзу зараз великих немає. Єдиним шляхом через Росію до Євросоюзу залишилась Фінляндія, де уже зараз прикордонники вимагають терміново побудувати паркан. Ніхто не каже, що весь кордон протяжністю 1300 кілометрів буде огороджений. Але є області, де ризик вищий. Це території, де по обидва боки кордону є населені пункти, через які проходять дороги. Доступний ЄС, щоправда, і для тих, хто вже виїхав до сусідніх країн, бо в той час, як із Росії до Євросоюзу немає прямих авіарейсів, то з Грузії, Казахстану тощо вилетіти можна, якщо є віза і гроші. Бо як допомагати і чи допомагати російським ухилянтам узагалі, в ЄС поки не визначились. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Подробиці для єдиних новин Європейське бюро телеканалу «Інтер».